Всім доброго дня, 26 березня 2019 рік. Хочу вам показати, як ми справляємося з кущами ожини. Конкретно сорт Triple Crown, тройна корона. Є ось такий кущ, який потрібно провести в порядок. Дуже багато лози. Має вона довжину навіть до 5 метрів. На початку вирізаємо старі пагони, які від водоносини. Можна малим секатором, можна сучкорізом. І всі потрібно повитягувати. Можна ділити навпіл. Інакше їх не порозтягувати. Можемо забирати або по ходу старими пагонами. Тут у нас можна забирати, робити санітарну чистку і забирати пошкоджені морозом пагони або хворі пагони. Спокійно проїжджає трактор. Дівчину зняли кущ. Рекомендується лозу, якщо є 5-6 буквально до 2 метрів. Піднімайте руку. Зазнається, тільки ріжете. Слабші вирізаються, сильніші залишаються. Коли лози вже повирізали, підрізали, їх можна так само чіпляти, ставити на шпалер. Порізали лози, поворочували. Далі знову заплітається все на дві проволоки, фіксується катінером. На двох проволоках. Одна проволока йде на 80 см, друга йде десь на 1,40 м.
можна перехрещувати, можна будь-що їм робити. Немає значення. Як ви їх зафіксуєте, так вона буде тут чекати урожаю. Щоб руйка якась обламалася, страшно їх багато. Поки вони ще не відламуються, саме час їх зробити. Скажи, як виглядає шпалера? Так виглядає шпалера після відв'язки. Так виглядає шпалера, ще не чищена. Тут вже вирізані пагони, старі. Можна подивитися, яка товщина лози. Вона має товщину пальця зімного. Далі будемо чекати ягоду. Дякую.